Кашляєш? Не треба кашляти, треба лікуватися. Зараз покажу дієвий засіб від сухого кашлю. Беремо столову ложку, набираємо медка. Щось у горлі диринчить, треба б його промочить. Наш медочок беремо і підсолюємо. Добренько так. Далі купляємо лимон, відрізаємо трішки від нього і видавлюємо сочок сюди на наш медок. Прекрасно виходить. З печінкою або з зубочисткою трошки все це розмішуємо. І в рот 3 рази в день їсте і не хворіємо. Прекрасний засіб від сухого кашлю. Можна як діткам, так і дорослим. Не хворійте, будьте здорові!